Доброго ранку, ми з України. Сьогодні я продовжу розповідати про український футбол, тому сьогодні ми поговоримо про майбутній матч України-Шотландію, трансфери Шахтаря та Динамо на вхід та вихід та багато іншого. Друзі, перед початком відео я хочу звернутися до вас з невеличким проханням, щоб ви не забували ставити лайки та натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Почнемо сьогодні з матчу збірної України у Лізі Націй, де ми зіграємо проти збірної Шотландії. Нагадаю, що у червні було зіграно перші три матчі у Лізі Націй, де ми два рази перемогли і один раз зіграли в нічию. І враховуючи, що наші суперники непослідовно виграють один в одного, тобто Шотландія програла Ірландії, Ірландія програла Вірменії. За рахунок цього ми маємо непогане турнірне положення, а у разі перемоги над Шотландією у середу нас все більше буде шансів посісти перше місце. Також хочу додати, що якщо ми з ними ще не грали у Лізі Націй, але нещодавно ми вже з ними грали, коли грали за право грати на чемпіонаті світу, і тоді ми виграли у них з рахунком 1-3. І якщо згадувати той матч, то Шотландія не має у своєму складі багато досвідчених гравців, ну а в цілому наші гравці за класом переважають цю збірну. А тому я не думаю, що щось кардинально змінилося у цій збірній, і я думаю, що ми повинні перегравати у цьому матчі. Але у той же час, у порівнянні з минулим матчем, в нас є погані новини, тому що не зможуть допомогти збірній одразу 5 гравців. Це 3 гравці з Динамо, це Бущан, Шапаренко та Попов, а також гравець бельгійського Брюгге Едуард Соболь та Олександр Зінченко. І як ми бачимо, серед 5 гравців одразу 3 гравці – це основні гравці, на яких і тримається наша збірна. І одразу виникає важке питання, хто займе місце на позиції воротаря, тому що серед тих, кого викликали, усі більш-менш рівні гравці. І нагадаю, що це Лунін, Різник, Трубін і Волонець. І я думаю, що Петраков буде обирати між двома воротарями, це між Різником та Трубіним. І у підсумку, я думаю, обере Різника. У захисті ніяких проблем немає, тому що основними гравцями є Миколенко, Забарний, Матвієнко та Караваєв. І в них пошкоджень і ніяких травм немає, тому вони вийдуть у основі. Але є великі проблеми у півзахисті, тому що одразу нема Шапаренка та Зінченко. І тут виникає питання, як буде робити склад Петраков, чи він буде відштовхуватись від певної тактики, чи від гравців, які в нього є. Тобто, як на мене, є два варіанти. Упорний півзахисник, зрозуміло, це Степаненко. Далі у півзахисті Малиновський і поруч з ним або Піхальонок, або Коваленко. Ну, інсайди, я думаю, будуть Мудрик та Ярмоленко. Ну, а другий варіант – це Петраков обирає Сидорчука замість Піхальонка або Коваленка, і тоді збірна України грає з двома упорними півзахисниками. Ну і ще одне непросте питання, хто буде основним форвардом у цих матчах. Тут два варіанти – це Артем Довбик та Роман Яремчук. Перший зараз знаходиться у непоганій формі, тому що ми всі бачили, як він зіграв проти кіпрського Аполлона. А що стосується Яремчука, то, як ми пам'ятаємо, у Бенфіці він мало грав, тільки виходив з замін, а у Брюгі він виходив тільки на заміни, і тільки-но зараз, поки я записую відео, я побачив, що він вийшов вперше у старті. Але я думаю, що Олександр Петраков вибере більш досвідченого гравця, а саме Романа Яремчука. Вінгер донецького Шахтаря Михайло Мудрик зацікавив одразу декілька європейських топ-клубів. Як повідомляє Тотто Фічажес, гравцем зацікавився Мілан. Видання зазначає, що інтерес чемпіона Італії до Мудрика цілком конкретний, але поки що невідомо, чи зможуть вони задовольнити фінансові апетити Шахтаря. Раніше чутки про зацікавленість були з боку Ніцци, Байера, Евертона, Бренфорду та Арсеналу. Портал Transfermarkt оцінює Мудрика в 15 мільйонів євро, але нібито Шахтар в останні трансферні дні вимагав за свого вінгера 50 мільйонів євро. Але також за грою молодого вінгера стежить мадридський Реал. 5 жовтня Реал прийме Шахтар на Сантьяго Бернабео в третьому турі Ліги Чемпіонів, а 11 жовтня у Варшаві відбудеться матч-відповідь. У цих поєдинках окрему увагу Вершкових отримує Михайло Мудрик. Представники Реала вже стежили за вінгером в попередніх матчах Ліги Чемпіонів і залишилися задоволеними побаченим. Якщо Михайло проявить себе проти Реала, то Вершкові можуть увімкнутися в боротьбу за українця. Київське «Динамо» цього літа активно цікавилось двома гравцями з чемпіонату Польщі.
Як повідомляє польське видання TVP Sport, у фокусі уваги київського клубу були 29-річний форвард Леха Мікейль Ісхак та 28-річний центральний атакуючий півзахисник Ракова Іві Лопес. Зазначається, що з Лопесом у Динамо не склалося через високу ціну, яку хотів отримати Раков, а це близько 4,5 мільйони євро. А от у ситуації з Ісхаком до реальних переговорів справа навіть не дійшла, перерваною на стадії попередніх контактів. Нагадаю, що трансферне вікно в Україні закривається 22 вересня, проте заявити у Єврокубки вони не зможуть. Донецький Шахтар може підписати 20-річного хавбека з Аргентини, про це повідомляє сайт UAFootball. Гірники мають намір зміцнити центр поля. Нині у клубі стежать за 20-річним аргентинцем Сантьяго Хессе. Півзахисник виступає за місцевий клуб «Уракан», і його контракт спливає у грудні 2022 року. Портал Transfermarkt оцінює Хессе у 4 мільйони євро. Цього сезону Сантьяго в сумі відіграв за «Уракан» 30 поєдинків, у яких забив один м'яч, а також віддав 3 гольові передачі. Крім цього, на рахунку хавбека – один поєдинок у складі Олімпійської збірної Аргентини. Від себе хочу додати, що, скоріш за все, це рішення Шахтаря після того, як в них не вийшло підписати Єгора Назарину, тому що вони хочуть посилити півзахист. Тому що Шахтарі на цій позиції у півзахисті є тільки три гравця – це Судаков, Бондаренко та Джурасик. Є також Тотовицький, але він зараз травмований, а тому Шахтарю реально треба посилити цю позицію. Бразильський захисник Габріель Гомес Ферейра може стати гравцем СК Дніпро-1, про це повідомляє сайт ФК Дніпро. 23-річний гравець останні декілька днів знаходиться на перегляді в команді та намагається показати свої навички тренеру. Центральний захисник має досвід лише у бразильських лігах та турнірах. Також гравець вже підписався на інстаграм клубу, тож, можливо, цей молодий гравець вже скоро підпише контракт з дніпрянами. І Дніпро-1 дійсно треба посилити саме цю позицію, тому що в них небагато якісних гравців на цю позицію. Зараз у них основні гравці – це Серапі та Сваток, а також можуть зіграти Логінов та Адамюк. Але враховуючи, що Серапі може зіграти як і опорний півзахисник, до того ж основна позиція Серапія – це опорний півзахисник, і коли він грав у «Металісті» під керівництвом Олександра Кучера, він у більшості грав саме там. А тому Кучеру і хочеться ще одного центрального захисника, щоб Серапій якомога частіше грав як опорний півзахисник. Харківський «Металіст» підписав досвідченого півзахисника Ігоря Чайковського. Про це повідомляє офіційний сайт клубу. Термін угоди та умови переходу наразі невідомі. 30-річний футболіст у новому клубі буде виступати під номером 4. Вихованець чернівецького футболу, а саме Буковини, раніше грав за молодіжні склади Шахтаря, Луганську Зорю та Маріуполь. А останніми його клубами були Інгулець, Полісся, а також Буковина, за яку у цьому сезоні вже зіграв 3 матчі у першій лізі. Також металіст вніс до заявки 26-річного французького півзахисника Памбола Бет Ів Сімона, який знаходився на перегляді ще з липня. І наостанок, дякую, що дивитесь моє відео, для мене це дуже важливо. Тому до зустрічі у новому відео. Слава Збройним Силам України і слава Україні!